Кожного сезону попит на ті чи інші фрукти різний. Якщо, наприклад, взимку найбільшою популярністю користувались цитрусові – мандарин, апельсин, лимон та грейпфрут, а також банани, то зараз смаки тернополян змінились. Люди частіше купують яблука, а що стосується овочів, то беруть те, на що розпочинається сезон. Починається сезон зараз на редиску, на огірок зараз сезон йде, цибуля зелена. Знаєте, люди хочуть зеленини, щось таке тут. І наша продукція, по-перше, поступає в Закарпаття з теплиць. Тут більше худове, і то саме перше, що зараз люди так почали купляти. Огірки-корнішони на центральному ринку продають по 25 гривень за кілограм. За стільки ж редиски просять 18 гривень. А якщо це пучок, то 7. Ціни поки що кусаються, визнають продавці. Але все-таки товар вже дешевший, ніж взимку. Тому що товар з-за кордону. Йшла Іспанія, там Турція, огірки, помідори, ви самі знаєте, дорога, то все воно ж коштує гроші. А це вже наша продукція йде, вона трохи дешевша і дешевіє, тому що збуту, якщо, наприклад, дорогий товар буде, не буде кому купляти, і вони змушені будуть просто скинути ціну. Поки що кілограм перцю вартує 35 гривень, а кілограм помідорів – 25. Огірки, залежно від їх сорту і місця вирощування, на ринку можна купити як за 25, так і за 15 гривень. Ці овочі найбільш ходові, особливо перед святами, кажуть продавці. Але запевнити, що до Пасхи вони подешевшають, на ринку не можуть. Я би хотіла, щоб було дешевше, розумієте? Перше було б для покупця. Доступніша ціна, купляли б, бо чим дорожче, тим перше менший оборот, і воно ж менше продається. Ми надіялися на це, щоб товар був дешевший. А як воно буде, то час покаже.